Вітаю, це Укрлайф Людмилою Немирєю, і наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марки «Гетьман». Ми розпочинаємо велику розмову про країни Латинської Америки. До речі, і ви, наші шановні улюблені глядачі, про це писали і запитували. І ми сьогодні дуже раді бачити експертку програми «Латинська Америка та Карибський басейн» Ради зовнішньої політики «Українська Призма» Анастасію Косенко-Сологуб. Анастасія, вітаю! Дякую, що ви сьогодні з нами. Нам це дуже приємно. І з вас розпочинається ця велика розмова про країни Латинської Америки. Вітаю вас. Всім добрий день. Анастасія, ну давайте ви тоді, напевно, скажете, з чого ми почнемо, з якої країни ми почнемо більш детальніше знайомитися з країнами Латинської Америки. Гадаю, що варто було б розпочати цей цикл саме з такої південноамериканської країни, як Чилі. І гадаю, що насамперед варто було б розпочати із такої базової інформації, так, там із географічного розташування країни, яка входить до складу країн так званого південного конусу. Південний конус так називається саме південна частина континенту Південна Америка. Також до цього ряду країн відносять, окрім Чилі, ще Аргентину та Уругвай, інколи зараховуючи також і Парагвай. Чилі – це гірська країна, вона простягається такою, я б сказала, тонкою смужкою вздовж Тихого океану із столицею Сантьяго. І наголошу так, що більшість території цієї країни це якраз вона покриті саме Андами. Щодо населення країни, тобто там можуть бути різні оцінки. Я би все ж таки зупинилась на тому, що її населення складає близько до 18 мільйонів. Окрім того, варто було б наголосити, що такою найбільш чисельною групою корінного населення є також індіанці мапучі, і вони налічують знову ж таки там за різними оцінками. Ну, я би зупинилась на такій цифрі, як 1,7 мільйона, і вони найбільше так концентровано проживаються насамперед столичний регіон, тобто це я говорю саме про Сантьяго. Також це регіони Ла Араукання, Біобіо, Лас Лагос, а також Вальєпаріс. Ну, давайте тоді підемо трошечки далі. Ви будете розповідати тоді про країну, про там політичний устрій, про різні інші речі. А я буду по ходу, просто, якщо дозволите, задавати якісь уточнюючі запитання. Добре? Так, чудово. Загалом, якщо говорити саме про політичний устрій країни Чилі, це унітарна республіка із сильною президентською владою. Підкреслю, що от якраз сильна президентська влада, вона властива і для інших країн Латинської Америки. Зараз країну очолює представник лівих політичних сил, це Габріель Боріч. Підкреслю, що він є фактично наймолодшим президентом в історії цієї країни, оскільки він заступив на посаду президента в березні 2022 року у віці 36 років. Загалом, якщо продовжувати, так, що ж собою являє Чилі, от якраз за адміністрацією Габріеля Боріча, хотілося б більше поговорити про внутрішню політику, про зовнішню політику цієї адміністрації, і, зокрема, гадаю, що всім було би цікаво почути саме про чилійсько-українські відносини, а також про підтримку Чилі України з огляду насамперед на російське повномасштабне вторгнення. Загалом, якщо говорити про постать Габріеля Борича, так він прийшов в результаті президентських виборів, які відбулися наприкінці 2021 року. Тоді він переміг іншого свого кандидата від правих сил Антоніо Каста. І, в принципі, якщо ми будемо говорити саме, ну, можливо, чи, скажімо так, про успіх Габріеля Боріча на виборах, це стало також і результатом, ще й те, що країна є досить таки поляризованою. Окрім того, найбільш такою помітною подією в історії Чилі, тобто саме коли ми говоримо за сучасність, це стали протести 2019-2020 років. Вони були спровоковані насамперед, знову ж таки, з цією соціальною нерівністю і підштовхнуло до цих протестів у 2019 році саме підвищення цін на громадський транспорт. І тоді ж взагалі і загострилося таке собі конституційне питання в країні, тому що згідно
проведено голосування восени 2020 року. Більшість чільців вони висловилися за зміну основного закону країни, конституції країни, тому що нинішня конституція Чилі вона була утверджена ще в 1980 році, і підкреслю, що це якраз було ще за диктатури Аугусто Піночета. І, в принципі, от з'явився такий соціальний запит на зміну основного закону країни, і Габріель Боріч, він у своїй передвиборчій кампанії наголошував, що він от якраз займеться зміною основного закону країни. І, в принципі, це питання, воно і продовжується, я б навіть сказала, не те, що продовжується, а продовжувалося до кінця 2023 року, тому що було дві спроби за адміністрація Габріеля Боріча змінити основний закон. Вперше це було восени 2022 року. Тоді було проведено голосування за зміну, скажімо так, був запропонований новий проект Конституції країни. Його розробили насамперед представники лівих політичних сил. Але тоді населення Чилі, воно не підтримало так званий лівий проект Конституції. Хоча там, зокрема, і наголошувалося про те, що країна буде більше, скажімо так, зважати увагу там на екологічні проблеми. Там, взагалі, якби ця конституція була прийнята, вона би стала такою однією з найперших. Так, можна зарахувати так до однієї з таких перших конституцій, саме з таким феміністичним ухилом. Але знову ж таки, конституція тоді не була ухвалена, оскільки більшість тоді висловилася проти того проекту, і згодом уже була інша спроба розробити новий інший проект конституції, і тоді ж до так званої Конституційної Ради вже увійшли представники правих політичних сил, і в принципі це стало навіть, я б сказала, такою собі поразкою для Габріеля Боріча, оскільки представники лівих сил вони не змогли просунути ось проект закону Конституції, і це вже тоді писали чилійські медіа, що це такий собі був удар по постаті президента країни. І вже другу спробу отримали представники правих сил, зокрема, це були представники республіканської партії, яка є такою собі, я б навіть сказала, ультраправою партією, і очолює ось Антоніо Каст, який був от якраз ось цим суперником Габрієля Борича на виборах 2021 року. Але знову ж таки, коли відбувся плебісцит, він відбувся в грудні 2023 року, і цей проект також чилійці не підтримали. Він також був відхилений. І навіть І такі були означає коментарі. це, що чилійцям не подобається крайні ліві і крайні праві. Тобто таке, якого спільного напрацювання так і не з'явилося, якщо я В правильно розумію. принципі, от знаєте, за ось цей останній проект Конституції, ось цей, що розробили праві, його навіть називали, що він такий собі програмний документ ось цієї республіканської партії Каста. Тобто це не основний закон країни, а це такий собі, ну, можливо, я би навіть так сказала, маніфест правих. Тобто і там же ж знову ж таки поставало питання, перше, досить таки гостро постало питання абортів. Оскільки, в принципі, той проект Конституції, який запропонували праві, він, в принципі, взагалі міг підвести до того, що аборти могли бути заборонені в країні, оскільки відповідно до чинної Конституції в Чилі аборти дозволяються в трьох випадках, коли є загроза життю матері, тобто внаслідок зґвалтування, і, знову ж таки, це не життєздатність плоду. Але новий проект там було досить таки цікава така зміна. Тобто, якщо в чинному законі говорилося, що закон захищає тих, що не народилися, то в проєкті зазначалося тих, хто не народився. Тобто, і це вже в принципі, от це якраз зміна, що на хто воно підводило до того, що аборти можуть якраз потрапити під заборону в країні, і це, зокрема, знову ж таки, насамперед зустріло такий собі опір зі сторони саме жінок. Ну, зрозуміло. Надалі треба було наголосити, що от якраз коли відбувалося ось це голосування, відбулися такі собі мітинги про те, що знову ж таки чилійці вони не підтримали новий закон, і Габріель Боріч він виступив і сказав, що за його адміністрації третьої спроби уже не буде. І на даний час питання ось цього саме Конституції, воно поки що знімається з порядку денного.
Оскільки, знову ж таки, були такі коментарі і чилійських політиків, так, писали те, що саме чилійці, вони вже втомилися от від цього процесу, така собі конституційна втома в країні настала, і вирішили поки що питання конституції поставити на паузу, і зараз в Чилі продовжує діяти конституція 1980 року, підкреслюю, що вона була прийнята ще якраз за диктатури Августо Піночета. Надалі, якщо ми будемо говорити за внутрішню політику Чилі, під час адміністрації Габріеля Боріча постало питання національної пам'яті. В 2023 році відбулося от якраз 50-річчя з дня військового перевороту Августо Піночета. Підкреслю, що це відбулося 11 вересня 1973 року, відбувся так званий цей переворот. Тоді було скинуто президента Сальвадора Альєнде, і тут ще хотілося б згадати, що от Габріель Боріч, він неодноразово наголошував, що він є таким собі послідовником Сальвадора Альєнде, і ще раз підкреслюю, він же ж є представником лівих політичних сил країни. І от в минулому році якраз відбулася така собі 50-та річниця, і напередодні цього Габріель Боріч, він фактично такий підписав указ, яким було розпочато такий собі план якраз пошуку зниклих безвісти під час ось цього режиму Августо Піночета, оскільки, як ми знаємо, що під час цього режиму в країні відбувалися репресії проти осіб, які були незгодні з його політичним режимом. І от Габріель Боріч ініціював таку програму для того, аби близькі, рідні, вони могли дізнатися про долю своїх рідних, які загинули, зникли безвісти під час цієї диктатури, і в принципі, ось саме ця програма вона здобула таке собі схвалення в країні. Але знову ж таки, що хотілося б підкреслити в даному випадку, що от саме серед чилійців, от якщо ми будемо говорити за диктатуру Августо Піночета, от є такі собі неоднозначні оцінки. Одні говорять, що звісно, це відбулося порушення демократії, що це авторитарний режим, тобто, ну. Розуміємо, так, іде критика. З іншої сторони, ті, які, скажімо, опонують цьому, підкреслюють, що саме за Августо Піночета була проведена успішна економічна політика, і от якраз там Чилі за його, скажімо, правління Августо Піночета, вона переживала таке собі економічне процвітання, тобто наголошують саме на ось такій успішній економічній складові. Тому, в принципі, до сьогоднішнього дня, якщо говорити за чилійське суспільство, то це питання перевороту 1973 року, ще раз підкреслю, отримує неоднозначні оцінки. Надалі, мені здається, що важливо було б більше все ж таки уваги приділити зовнішній політиці Чилі, для того, щоб розуміти, в принципі, що собою являє країна на регіональному рівні, на рівні глобальному, і потім в кінці перейти до українсько-чилійських відносин. Якщо ми будемо говорити за зовнішню політику Чилі, насамперед хотілося б відзначити, що вона характеризується багатовекторністю, а також рівновіддаленістю від усіх так званих наявних геополітичних центрів. Тут я хотіла б згадати це Сполучені Штати, Китайська Народна Республіка, а також я б сюди ще віднесла і Європейський Союз. Тобто така собі багатовекторність та рівновіддаленість, що яка характерна для зовнішньої політики Габріеля Боріча. Далі, якщо ми будемо говорити за такі основні, скажімо, стовпи зовнішньої політики чинного президента Чилі, я би сказала, що це дотримання прав людини та просування демократії, а також це дотримання верховенства міжнародного права. Зокрема, якщо говорити за ось цей останній пункт, я би підкреслила, що він базується на таких основних принципах. Це повага до міжнародних договорів та виконання узятих відповідно до них міжнародних зобов'язань, оскільки вони встановлюють чіткі правила поведінки на світовій арені. Наступний принцип – це мирне врегулювання суперечок та запобігання використання сили чи погроз силою у міжнародних відносинах, що відповідає статуту ООН, та узяти на себе зобов'язанням як країни-засновниці ООН. А також тут ще б хотілося відзначити це повага територіальної цілісності з акцентом на те, що Чилі вона надає великого
значення збереження своєї територіальної цілісності. Зокрема, тут треба особливо наголошувати на кейс оцих чилійських антарктичних територій, і оскільки, як відомо, що ось на ці антарктичні території також і претендує і Аргентина, також там і Велика Британія висувала свої претензії, і з огляду на це Чилі, вона от на міжнародній арені, вона завжди от дотримується того, що от потрібно дотримуватися принципу територіальної цілісності та суверенітету. З огляду, скажімо, ще й на власний досвід, які чилійці мають з огляду на ось ці антарктичні території. Надалі, в принципі, якщо говорити так, які ж, скажімо, основні, навіть скоріше про зустрічі, візити, так, які відбулися за Габрієля Борича, можемо з однієї сторони сказати, що відбулася низка візитів там до Колумбії, до Аргентини, до Бразилії. Також Габріель Боріч, от в минулому році, восени, він от якраз здійснив офіційний візит до Китайської Народної Республіки в жовтні, коли якраз проходив так званий ось цей форум поясу та шляху китайської ініціативи, оскільки Чилі ще в 2018 році вона долучилася до цієї китайської ініціативи, і підкреслю, що Китайська Народна Республіка, вона є основним торговельним партнером Чилі, оскільки близько 40% чилійського експорту припадає саме на Китайську Народну Республіку. Якщо ми будемо говорити за другого по величині торговельного партнера Чилі, це йдуть Сполучені Штати. Тобто тут, в принципі, зрозуміло. Якщо говорити за регіональних торговельних партнерів, це Аргентина та Бразилія, і також відзначу, що Чилі підтримує активні торговельні відносини з Південною Кореєю та Японією. Ну, тут ми можемо навіть звернути увагу на логістичні шляхи, оскільки через Тихий океан, і в принципі тут логістика виступає ще також досить таки зручним фактором, що активно розвивалося співробітництво з цими країнами. Також важливо відзначити те, що Чилі – це країна, яка підтримує практику договорів про вільну торгівлю. І фактично Чилі – це є однією з тих країн в світі, яка уклала їх найбільше. Тобто Чилі, вона має договір про вільну торгівлю і з Японією, і з Південною Кореєю, і з Сполученими Штатами. І, в принципі, ось такою, тобто практика з тих торговельних договорів, вона є досить, саме договорів про вільну торгівлю, підкреслю, є характерною саме от для Чилі. Надалі, якщо ми будемо говорити про те, що Габріель Боріч, він є таким собі насамперед представником лівих сил, з однієї сторони очікувалося б те, що Чилі, вона буде більше йти на зближення, там, наприклад, з урядами там Колумбії, де зараз при владі там Густаво Петро, також з Бразилією, де з 1 січня 2023 року президентом є представник робітничої партії, це Луїс Насіо Лула да Сілва. З тією ж Мексикою, там, де Андрес Мануель Лопес Обрадор. Але з іншої сторони, от говорити, наприклад, якщо про чилійсько-бразильські відносини, ми не можемо бачити, що, от, наприклад, що це два лівих політика, да, і Борич, і Лула, вони є, скажімо, більш такі близькі. Ні, навпаки, ми можемо помітити ось таку холодність в тому плані, що і Лула, він навіть і критикував Габріеля Борича, і прослідковувалися такі навіть нотки ейджизму в його сторону, коли він говорив про те, що він ще молодим політиком, досвідченим, і що, в принципі, от, бачимо, створює такі собі розбіжності. Далі, якщо говорити, знову ж таки, наголошувати про те, що саме про погляди, так, що Боріч є лівим, я би сказала, що він є політиком ось цієї нової генерації лівих. Тому що йому от якраз не характерно те, що він там, наприклад, те, що характерно для інших лівих представників регіону, які люблять зазвичай критикувати Сполучені Штати, там ось цей йде антиамериканізм, антиімперіалізм. От саме в промовах Борича цього не прослідковується. Я би сказала, що в якихось таких аспектах він є навіть більш близьким саме із президентом Уругваю Луїсом Лакаліпоу, який є якраз представником правих сил в країні.
Але тим не менше, в якихось таких моментах, коли ми говоримо за зовнішню політику, тут виявляється схожість більше, скоріше, з цим лідером регіону, ніж якщо ми говоримо про порівняння з тим же Густаво Петро, який зараз в Колумбії, чи говоримо там про Лулу да Сілву, який в Бразилії. До речі, це дуже цікаво було би відмітити, саме з огляду на те, що, я ж кажу, Боріч – це такий собі не типовий лівий лідер в Латинській Америці. Підкреслюйте, що це, очевидно, ми його можемо назвати як політиком нової генерації. Щодо позиції Чилі, щодо російського повномасштабного вторгнення, я би тут особливо хотіла підкреслити, що Чилі, вона зайняла послідовну позицію і розкритикувала російське вторгнення. Так, Боріч, він виступив якраз із тим, що Росія, вона порушила міжнародне право, вона порушила територіальну цілісність країни, так, здійснила військове вторгнення. І, в принципі, це Боріч заявив ще, коли він якраз був обраним президентом, ну, тобто вже в результаті виборів, але там інавгурація відбулася, якщо не помиляюсь, 11 березня, ну, ми розуміємо, вторгнення 24 лютого. І Боріч, він ще не будучи президентом, він дуже активно відреагував досить швидко, засудивши агресію. І, в принципі, з того часу Чилі, вона активно підтримує Україну, тобто, якщо ми говоримо на рівні ООН, Чилі голосує за резолюції на підтримку цілісності України. Також треба відзначити, що Чилі навіть запропонувала Україні допомогу в розмінуванні території, що дуже важливо було б згадати. Ба більше, якщо ми говоримо про різні, скажімо, майданчики, так, наприклад, це така собі також сказати, така, ну, я б назвала це конференції, які проводяться між Португалії, Іспанії та країнами Латинської Америки, називається вона Ібероамериканські конференції, тобто така собі регіональна організація. І от, зокрема, навіть там Габріель Боріч, він також згадував про російське вторгнення та засуджував. Особливо хотілося б зазначити і про саміт ЄС-СЕЛАК, який відбувся 17-18 липня 2023 року в Брюсселі. Нагадаю, що цей саміт відбувся після 8-річної перерви, оскільки останній з них відбувався у 2015 році. Тобто це такий собі саміт двох регіонів. Тобто з однієї сторони 33 країни СЕЛАК, з іншої сторони це Європейський Союз. І що, в принципі, стало такою однією з таких топ-подій 2023 року на міжнародній арені. І що важливо було б згадати в контексті цього саміту, цієї зустрічі, що Габріель Боріч, він висловив досить таку чітку промову, де він підкреслив, що сьогодні Україна, а завтра це може бути будь-хто з нас. Він підкреслив, знову ж таки, порушення Росії норм міжнародного права. Він наголосив, що світ повинен підтримувати Україну, і він навіть, я б сказала так, розкритикував латиноамериканських лідерів, які займають більш таку нейтральну позицію, намагаються замовчувати ось це вторгнення. І він казав, що от мені навіть соромно те, що зараз от Латинська Америка тут продемонструвала таку якусь пасивність, оскільки напередодні цього саміту ну, відбулося, скажімо, йшли досить такі суперечки, оскільки, як ми знаємо, що Іспанія, вона запросила українського президента Володимира Зеленського виступити на саміті ЄС-СЕЛАК, але через опір окремих латиноамериканських країн український президент не виступив, тому що, на жаль, до речі, цього переліку не було вказано, які саме країни там виступили проти, саме проти виступу. Але, в принципі, можемо зробити припущення, що там це і Венесуела, і Куба, і Нікарагуа насамперед про це говорили. Зокрема, тоді точилися такі дискусії, і от саме Чилі, я навіть підкреслю, що і Уругвай говорив про те, що на цьому саміті повинні були виступити українського президента. Але навіть як ми бачимо по результатах цього саміту, коли було ухвалено спільну декларацію, на жаль, в пункті про російське вторгнення в Україну навіть не була згадана Росія. Там просто було згадано війна в Україні. І це насамперед було
скажімо так, не спровоковано. Це було спричинено тим, насамперед, що саме Нікарагуа, вона дуже так стала в позицію, щоб питання України, воно взагалі не звучало в цій декларації, і був ухвалений такий собі пом'якшений варіант війна в Україні, знаєте, скоріше декларативного характеру, аби задекларувати. Тому ось така ситуація склалась. В принципі, стосовно Чилі, знову ж таки, Габріель Боріч, так, він підтримує Україну. Він зустрічався з президентом Володимиром Зеленським у вересні, от якраз наполягає на асамблеї ООН. Окрім того, нагадаю, що навіть коли Володимир Зеленський літав до Аргентини на інавгурацію президента Хав'єра Мілея, президентом Аргентини. Там навіть Боріч із Зеленським не поряд сиділи, тобто там є навіть низка кадрів, серед кого так сидів наш президент, і там Боріч був якраз поряд. Я потім також навіть читала чилійські ЗМІ, і про це активно наголошували, що чилійський лідер, він сидів поряд з українським лідером Володимиром Зеленським. Тобто навіть такий акцент йшов в чилійських медіа. Тому, в принципі, це якщо коротко охарактеризувати, що собою сьогодні являє Чилі. Можливо, у вас будуть якісь додаткові запитання? Ну, давайте, якщо дозволите, сьогодні ми говорили тільки про Чилі, і напевно ще можемо повернутися, да? Але тут в мене є запитання від наших глядачів. Вони питають, що от складається таким чином, що багато країн Латинської Америки вони скорше підтримують Росію, голосують, ну, принаймні не за Україну. І що треба зробити, щоб перетягнути їх? І чи є на свою сторону, і чи є взагалі така можливість? Ми бачимо на прикладі Чилі, що в принципі різні варіанти можливі. Але в будь-якому разі, якщо трохи ширше подивитися на цю ситуацію, якщо ми вже про це заговорили. Так, дивіться, ну насамперед підкреслю те, що на таку якусь, скажімо, більш пасивну позицію з боку країн Латинської Америки, безперечно, навіть впливає географічна віддаленість, оскільки для багатьох латиноамериканців ця війна десь на іншому кінці світу, через океан, і це безперечно, також має свій вплив. Окрім того, треба наголосити, що регіон Латинської Америки, він досить таки цікавий регіон, те, що в нього також є досить таки багато своїх проблем. І дуже часто, навіть коли постає питання, там, наприклад, до речі, на прикладі Чилі, коли наголошують, що Габріель Боріч говорить там за міжнародний порядок, за дотримання там міжнародного права, за підтримку України, щоб настав мир, інколи можна споглядати такі закиди, що нехай би президент Чилі зайнявся би, наприклад, внутрішньою злочинністю в країні, так? Тобто боротьбу там з тим же самим наркотрафіком, хоч для Чилі це не є настільки там такою великою проблемою, як, зокрема, наркотрафік в Еквадорі чи в Колумбії, але тим не менше це питання у них також стоїть. От крім того, у них в Чилі зараз теж саме велика проблема мігрантів, саме з Гаїті та Венесуели. І дуже часто от якраз стається таке питання, що давайте вирішувати питання всередині країни, спочатку вирішувати ці проблеми, а не говорити там, наприклад, за те, що десь там відбувається за океаном. Тобто такі закиди були в сторону чилійського президента, але це зрозуміло, враховуючи ще й з огляду на те, що не все, скажімо так, що його уряд от якраз вдало так пропонував заходи на вирішення цих проблем. І воно так, в принципі, накладалося все одне на одне. Якщо відповідати більш загально на ваше питання стосовно того, що нам потрібно робити, аби більш зробити країни Латинської Америки більш прихильними. Знову ж таки, як на мене, це і насамперед збільшення присутності інформації в наших ЗМІ. Тому що виходячи з власного досвіду, коли проходив саміт ЄС-СЕЛАК, і Габріель Боріч висловив дуже таку, я б сказала, прихильну до України промову, на жаль, це не було активно висвітлено там в наших усіх медіа. Я скоріше помітила, що більше висвітлювалася саме промова Лули, який сказав, що світ уже втомився від України, і що не тільки от Україна. І от навіть якщо подивитися, наприклад, в нашому інформаційному полі, це питання більше ось так розганялося.
зараз, і в нас одразу формується таке враження, що Латинська Америка, от вона там вся проросійська і так далі. Звісно, російська пропаганда в регіоні, вона дуже потужна. Зокрема, вона просуває свої наративи через такі медіа, як Russia Today, Sputnik, вони є португальською, І там вони іспанською мовою. розповсюджені дуже, я так розумію, Дуже, активно. да, там дуже помітний вплив їхній, і це безперечно також впливає, і це дуже часто, знаєте, от Росія, вона дуже часто підігріває ці самі антиамериканські настрої в регіоні, намагається навіть там тим часом переключити там якісь внутрішні проблеми в регіоні, посилити таку собі дестабілізацію, і тому, в принципі, я не здивуюся так, що навіть ті чилійці, які закидали Борічу, так, про питання вирішення внутрішніх проблем, що вони не є там умовно читачами всього Russia Today чи Sputnik. Тобто ми розуміємо, що от Росія вона має дуже таку потужну присутність, саме я говорячи саме з точки зору інформаційного поля. Окрім того, не треба ж забувати і про ті ліві медіа, які також можуть мати ось цю таку ноту критики Сполучених Штатів. Інколи навіть питання війни в Україні може подаватися крізь призму того, що це Сполучені Штати винні, тому що Росія напала в Україну. Тобто йде таке собі певне викривлення. І от дуже часто це, знаєте, підсилюється саме, як сказати, інколи питання російської війни в Україні може подаватись через цей же саме антиамериканізм. І надалі, для того, аби схилити більше країни регіону на сторону України, я би сказала, це навіть розширити нашу дипломатичну присутність в регіоні. На жаль, у нас на 33 країни Латинської Америки зараз функціонує лише 6 посольств, які представлені в Аргентині, в Чилі, в Мексиці, Бразилії, Перу, а також на Кубі. І це також би дозволило так Україні збільшити свою присутність, відповідно, зробити свій там також вплив більш помітнішим. Окрім того, це також і диверсифікувати торговельно-економічні відносини, тому що як би то там не крутити, все ж таки торгівля є важливим інструментом. Якби у нас, наприклад, були би досить такі потужні торговельні відносини, все ж таки це також би впливало і на позицію країн. А так у нас склалося те, що от досить таки довгий час Україна, Латинська Америка, так, ми там торгуємо, маємо, але це не є, знаєте, скажімо, навіть в топі наших торговельних партнерів. І знову ж таки, це все характеризувалося такою ж географічною віддаленістю, що Україна, Латинська Америка підтримували такі не дуже тісні зв'язки, і все це, так би мовити, позначалось. Але зараз, якщо ми поспостерігаємо, все ж таки, хоч і на такому, я б сказав, хоч і на рівні ООН, так, на рівні в цьому міжнародному, в плані висловлювань, ми можемо спостерігати, що є низка лідерів, які підтримують Україну. Це, як я вже казала, це Габріель Боріч, це і президент Уругваю Луїс Лакаліпоу. Тут я би ще і згадала Хав'єра Мілея, який нещодавно вступив на посаду Аргентинського президента. президента. Так, який і висловився якраз за допомогу Україні організувати саміт Україна, Латинська Америка. Тобто ми повинні згадувати ось цих політичних представників, зокрема за колишнього президента Алехандро Джаметеї, Гватемала виказувала Україні досить таки активну підтримку. Зараз з січня там новий президент Гватемалі Бернардо Арево. Будемо сподіватися, що в принципі ця послідовна позиція вона не зміниться, але тим не менш, знову ж таки, згадаю ще за Коста-Ріку, яка зокрема приєдналася до режиму санкцій проти Росії. Також Коста-Ріка вона приєдналася до Кримської платформи і до Кримської платформи. Також треба сказати, що доєдналися ще й Сурінам і Гватемала. І тому, якщо говорити те, що Латинська Америка там не підтримує Україну, я б не сказала, що це досить коректне висловлювання. Я би сказала, що підтримка є, і ми маємо її лише нарощувати і зробити з нашої сторони якомога більше зусиль. Зокрема, це підключити більше культурної дипломатії для того, аби, скажімо так, більше ознайомлювати регіон з Україною,
Також посилити, наприклад, нашу присутність там в інформаційному полі. Ну, тут знову ж таки, зараз це активно здійснюється із боку наших послів, тому що якщо ми подивимося там на їхні офіційні сторінки, то дуже часто мова йде про те, що там з нещодавнього ще бачила чинний посол України в Чилі. Він там дав інтерв'ю там чилійському медіа, чи там чинний посол України в Аргентині дав інтерв'ю там аргентинському медіа. Тобто, це все робиться, але ми повинні от нарощувати ось ці масштаби для того, аби посилити ось ці зв'язки, тому ще раз підкреслю, ми можемо спостерігати те, що Латинська Америка вона не є вся проросійська, що там у нас нема підтримки. Так, у нас є підтримка, але ми повинні її ще більше розвивати, скажімо, знаходити ті точки, які би зацікавили посилення двосторонньої співпраці. Тобто, це питання торговельних відносин, окрім того, Україна може запропонувати Латинській Америці і свій досвід цифровізації, і для них це, до речі, дуже актуально, оскільки українською дією вже зацікавилася і Колумбія. Треба Ух теж ти, згадати. цікаво, до речі. Да. Так, з'являлося в наших медіа про те, що Колумбія зацікавилася українською дією. Треба згадати про те, що і українські IT-компанії вони вийшли також на ринок Латинської Америки. Для, до прикладу, згадаю українську відому Tech Global. Вона має там свої офіси, і відповідно до того, що в них зазначено на їхньому офіційному ресурсі, вони будуть лише розширюватися в Латинській Америці, оскільки для українських IT-компаній Латинська Америка є дуже таким вигідним ринком, оскільки, якщо говорити про споживачів, тобто на продукцію, яку виготовляють наші IT-компанії, вони орієнтовані там, наприклад, там на США, на Канаду. Латинська Америка, яка є поряд, яка є приблизно в одному часовому поясі, є досить таки зручним місцем для якраз відкриття і розширення наших IT-компаній. Тобто це теж важливо згадувати. І в нас вже, я ж кажу, така присутність в регіоні є, що теж не менш важливо. Також нагадаю те, що під час візиту президента Зеленського до Аргентини, він також там тоді був, провів зустрічі із президентом Луїсом Лакаліпою, він провів зустріч тоді ж з президентом Еквадору та президентом Парагваю. Зокрема, з президентом Еквадору тоді ж також поставало ключовими питаннями в обговоренні, це от якраз і цифровізація, і посилення торговельно-економічних зв'язків. Тобто, ну, от бачимо, що, в принципі, цей напрямок у нас останнім часом він от якраз розвивається активно. І нагадаю якраз те, що на початку цього року і міністр закордонних справ України, він якраз і наголосив, що Латинська Америка в цьому році буде в пріоритеті. І вже підтвердженням цього є якраз ухвалення політичної стратегії 10 січня, політичної стратегії розвитку співпраці України з країнами Латинської Америки. І нагадаю, що це перша стратегія в історії України щодо країн Латинської Америки, і вона розрахована на 5-річний термін. Анастасія, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми дуже вам за це вдячні. Я сподіваюся, що ми продовжимо наші розмови. Дякую, що були з нами сьогодні. Дякую. Дуже дякую вам. Анастасія Косенко-Сологуб була сьогодні з нами на зв'язку, за що ми їй щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.